цінність нашого музею в тому, що космос, про який ми розповідаємо, не є суто технічним. Це космос філософський, це космос людської душі, це поєднання мікро- і макрокосмосу. І це стало можливим, коли ми думали, яким має бути космічний музей на батьківщині головного конструктора, який мріяв про польоти на Марс, до Місяця, але все ж таки сконструював перший ракетоносій. І оце поєднання філософії техніки, екології і техніки, він говорить про майбутнє космічної діяльності, тому що саме космічна діяльність може поєднати людей у спільній справі. Оце особливість нашого експозиційного бачення космонавтики. Тут поєднується і космічна Мекка, можна так висловитися, тому що тут народився головний конструктор, і унікальні можливості людської творчості, тому що саме в творчості долаються певні перепони на шляху людини у космос. І тут безумовно ще технічна творчість, це технічний геній, в якому Україна посідає значне місце. Не заважали. Другий принцип керування. Жорсткі імені. Вся ця експозиція унікальна, тому що космонавтика така тема, коли звичайна людина в своєму житті не бачить того, що ми виставляємо тут в експозиції. Тому що з космічною технікою мають справи або ті, хто її розробляє, або ті, хто на ній літає, або ті, хто її обслуговує. І це досить обмежена кількість людей насправді. Чотири космонавти, ну, по черзі. Двоє летіли на космічну станцію, двоє поверталися з космічної станції. І от вони використовували космічний корабель СУЄС-27, а це спускний апарат, єдина частина, тому що дві крайні частини вони відстиковуються і потім мають згоріти, проходячи через щільні шари атмосфери. А ось ця частина має повернути космонавтів на Землю. Якщо при відкритті музею це була переважно експозиція, яка стосувалася радянської космічної програми, то тепер ми її розширили і більш зважено показуємо космічну програму у світі. Крім того, всі новинки, які є в світовій космічній галузі, вони, звісно, знаходять відображення у нашому музеї. Космічна інсталяція, яка отримала назву «Космічний яйцем», за основу ідея створення світу. От давні уявлення ще наших пращурів, коли вони вважали, що світ – це таке величезне яйце, всередині знаходиться наша планета під звуки Всесвіту. Всесвіт, він живий. Він не тільки навколо нас, але й всередині нас. Завдяки посольству Америки у нас побувало вже два астронавти НАСА. Акайда Марі Стефанішин Пайпер. Вона сказала, що наш музей є унікальний тим, що вона мала змогу побачити іншу сторону космічної програми. Тобто до того це американська переважно космічна програма, вона з нею добре знайома. Це європейська космічна програма, а от про радянську космічну програму вона дізналася лише тут, в нашому музеї. Рендольф Брезнік теж був захоплений музеєм. Він подарував український прапор, який побував в космосі і був розгорнутий на космічній станції. Ми на низькій орбіті, це 117 кілометрів. Це деякі супутники можуть літати на такій орбіті, але недовго. А для того, щоб літати як космічна станція, нам треба вийти на більш високу орбіту. Невеличка смужка – це наша атмосфера. Це нам здається, що неба дуже багато.